Уманчан запрошують на роботу до поліції. Про оголошення набору повідомили 11 липня під час брифінгу у міському відділі поліції. Про умови набору розповів начальник управління патрульної поліції міста Черкас Олександр Кокоба. Він зазначив, що в обласному центрі патрульна поліція працює уже майже півтора року. З понеділка попередньо буде оголошено офіційно набір в патрульну поліцію міста Умані в тому числі. Що це таке? В принципі, всі знають, що це з минулого року також був оголошений набір, але по певним причинам недостатня кількість була заявлена, тому на роботу вони не вийшли. Ще раз міністерство, національна поліція ще раз робить спробу набору. Об'являється конкурс щодо 100 вакантних посад інспекторів патрульної поліції в місті Умань. Підпорядкування буде безпосередньо управлінню патрульної поліції в місті Черкаси. Тобто тут буде такий окремий підрозділ, окремий батальйон. Основні задачі, функції патрульного поліцейського, вони вже в принципі відомі. Основне – це реагування на повідомлення кримінального, адміністративного характеру, обслуговування всіх телефонних дзвінків на 102. Це забезпечення безпеки дорожнього руху і, що стосується сфери громадської безпеки в місті, а також по трасам національного і міжнародного значення, як по Черкаському району, так і, в принципі, в області. Тобто оголошується набір не тільки в місто Умань, а й в дорожню патрульну поліцію, яка буде обслуговувати траси Черкаської області. Як я вже сказав, з понеділка буде оголошений цей набір. На Умань це 100 вакантних посад. Навчання вони будуть проходити, зараз ще вирішується, або в Черкасах, або в місті Києві. І термін буде 4 місяці. І потім вже вони заступлять на службу в місто. Значить, із того, що обіцяє національна поліція, керівництво, це зарплата, як було заявлено, від 8 тисяч гривень. Це стабільний графік роботи, можливість реального кар'єрного зростання. Подати можуть анкети це громадяни, яким виповнилося 21 рік, від 21 до 35 років, в кого є посвідчення водія категорії Б, або хто має бажання або там можливість в найближчий час оформити категорію Б. Повна середня освіта. І, звісно, це бажання працювати, бажання вдосконалюватись, бажання робити позитивні зміни в державі в цілому і безпосередньо в місті Умані. Які випробування чекають на кандидатів у патрульну поліцію та як подати заяву, детально розповів начальник управління кадрового забезпечення головного управління національної поліції в Черкаській області Руслан Горяченко. Хочу сказати про те, що дійсно проблема є, і проблема є з набором не тільки у патрульну поліцію, а взагалі в набор в поліцію. І ті, скажімо так, то, що в нас не вдалося нам набрати патрульну поліцію в місті Умані, то це, це не як проблема, це як зазвичай, на жаль, і це не пов'язано лише з патрульною поліцією. Ми набираємо там інспекторів сектору реагування патрульної поліції в районах і в місті Черкаси. Зазвичай з того, що ми оголошуємо конкурси, ми їх не набираємо. Ну, скажімо, останній приклад, який був, ми набирали 100, ми хотіли набрати 100 посад, сержантських посад взагалі по області, це не тільки в Черкасах, а інші райони нашої області. Ми спромоглися набрати лише 44. Чому така проблема? З мого досвіду, з тих конкурсів, які вже проводилися головним управлінням Національної поліції Черкаської області, це проблема те, що кандидати не можуть скласти або фізичної підготовки, або пройти медичне обстеження, або не скласти тих тестів мінімальних, які потрібно знати. Знову ж таки, користуючись можливості, хочу звернутися до населення, до тих людей, які будуть дивитись, читати. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що анкета, яка подається для участі в конкурсі, вона онлайн. Не потрібно нікуди їхати, потрібно лише зайти в інтернет, прочитати відповідну інформацію щодо проведення конкурсу і в кінці заповнити анкету. Анкета заповнюється онлайн і того часу вона направляється вже в базу і повідомляється кандидат чи смс-кою, чи тою
інтернет-адресу, яку він указує в анкеті, йому приходить відповідне повідомлення, що він є вже кандидатом на службу. Після того йому телефонують і далі говорять, що які документи необхідно надати, які етапи конкурсу потрібно далі пройти. А це звичайні, які проходять кожний поліцейський, це первинне тестування, тестування на загальну обізнаність і на знання законодавства. Це закон України про національну поліцію, закон України про запобігання корупції, а також Конституція України. Це ті нормативні документи, які повинен знати кожен громадянин України, ну а поліцейський, зокрема, і тим більше. От. Потім наступний етап – це військово-лікарська комісія. Військово-лікарську комісію теж кандидати всі проходять. Після того, як вони визначаються придатними до служби, вони лише допускаються до складання заліків з фізичної підготовки. Після фізичної підготовки вони складають психологічне тестування, інтерв'ю і остаточну співбесіду з поліцейською комісією, яка визначає рейтинг кандидатів, які будуть набрані. Вже за тим рейтингом ми набираємо ту необхідну кількість, але зазвичай це менша кількість, ніж ту, що ми хотіли б набрати, на жаль. Нам потрібні кандидати для того, щоб вибрати з них краще, а потім ці кращі поліцейські забезпечували публічну безпеку в місті Умані, для того, щоб ми могли спокійно тут працювати, насолоджуватись життям, відпочивати і таке інше. Заступник міського голови Жанна Лозінська зауважила, що уманчани чекають, коли в місті розпочне роботу патрульна поліція. Будемо сподіватися, що ми дуже в короткий час зможемо сформувати свій підрозділ. Він нам дуже потрібний. Місто Умань специфічне, особливе. Ви знаєте, що з одного боку ми маємо таких два великих масштабних об'єкти, куди приїжджає велика кількість людей – це Дендропарк Софіївка і історико-культурний центр Братславських хасидів. Зараз ми розвиваємося як туристичне місто, тому нам без патрульної служби нікуди. Зараз у нас є цілий комплекс фонтанів, ось наші колеги знають прекрасно, що не вистачає нам допомоги з боку нашої поліції, тому що їх замало, чисельно дуже мало. Вони не можуть повністю покрити весь об'єм роботи, який сьогодні існує. Тому будемо співпрацювати і допомагати. Керівник Уманського відділу поліції Андрій Якимчук запевнив, що патрульна поліція та міський відділ поліції матимуть 100% співпрацю. Яка користь з патрульної поліції? Патрульна поліція – це мобільний підрозділ, який постійно в русі, який оперативно реагує на виклики. Відбувається, наприклад, якийсь виклик з поліції 102, там, крадіжка або сімейний якийсь конфлікт. Вони перші реагують і перші виїжджають на ці виклики. І вони перші можуть володіти ситуацією, вони перші можуть вжити заходи будь-які по затриманню по гарячих слідах злочинців. Тож, якщо ви бажаєте працювати в патрульній поліції Умані, уже із 17 липня надсилайте свою заяву. Усі подробиці про набір можна дізнатись на сайті Національної поліції.